Ну, працюємо, відпрацьовуємо по нашому ворогу, який захопив нашу землю. Ми стріляємо з СПГ, це є станковий протитанковий гранатомет. Призначений він для ураження як і броньованої різної техніки, так і живої сили. СПГ – це є маленька піхотна артилерія. Ось, власне, наша установка, якою ми працюємо. Це є ствол 73-го калібру. Є якраз ножки, які називаються станина. Власне, чому і називається станковий. Приціл, по якому ми наводимось. Ну і спусковий механізм. Механізм наведення по висоті вліво-вправо. Досить простий механізм в управлінні. Ну, тут залежить від даних, коли ми можемо навестися на живу ціль, в даному випадку. Дають команду, дають необхідні дані. Ми наводимось і проводимо постріл. Це різні випадки. Це, звичайно, коли треба прикриття якесь організувати. Коли бачать скупчення живої сили, тоді так само ми відпрацьовуємо. Ми займаємо необхідну позицію, чекаємо необхідних вказівок, залежно від нашої розвідки, інших підрозділів, про те, куди потрібно стріляти, скільки. Тобто режим бойового чергування. Є різні, є осколочно-фугасні, по живій силі проводяться постріли, і є кумулятивні, які призначені для броньованої техніки. В теорії це, звичайно, різна техніка, це можуть бути і танки, і БТРи, і БМП. Тобто, чим легша техніка, звичайно, тим і легше уразити. Якщо це танк, новіші танки, то це тяжче, але це реально. Є. Постріл! Чисто технічно це є 4,5 кілометри. Ну, скажімо так, від 800 метрів до 4,5 кілометра. Тут потрібно враховувати всі фактори, свою позицію, погодні умови, ну і, звичайно, ціль, орієнтуватися на цілі і на наших коригувальників. Ну, є різні дані, якими ми орієнтуємось. Є наші розвідники, є наші птахи, якими ми коригуємось. Ну і, звичайно, досвід. Ну, однозначно, це є співпраця. Як і з піхотою, так і з мінометами, ну і так само з іншими артилерійськими установками. Тобто тут ми маємо мати злагодженість з іншими підрозділами максимально.